прямому ефірі «Тема дня» в межах суспільного мовлення. Працюємо далі і починаємо із новини, яка сьогодні сколихнула. Власне, день із присмаком корупції вийшов, тому затримання Олега Гладковського, фігуранта скандальної справи в розкраданні оборонці, сьогодні відбулося і було підтверджено в Національному антикорупційному бюро України. Власне, ви маєте можливість бачити кадри із нагадування. НАБУ затримала Олега Гладковського за іншою справою. Ми зараз будемо уточнювати, власне, в представниці Національного антикорупційного бюро те, що відбулося. Можливо, у нас буде прояснення, за якою саме справою. За попередніми даними, він затриманий у справі закупівлі Міноборони санітарних автомобілів «Богдан». Давайте послухаємо Світлану Оліфіру. Затриманий його за підозрою зловживання службовим становищем. Поки що слідчі дії тривають, тому це вся інформація, яку ми можемо повідомити з огляду на збереження таємниці слідства. Зараз Олег Гладковський є чинним президентом корпорації «Богдан». Там вже заявили, що їхній керівник не тікав з країни, а їхав на виставку автобусної техніки в Брюссель. Ну і також заявили про те, що він оголосив голодування. Давайте слухати. Після уходу з державної служби Олег Гладковський офіційно повернувся до управління корпорацією і в цьому статусі неодноразово виїздив за кордон і повертався в Україну. Отже, зручна для багатьох версія про начебто спробу залишити Україну не витримує ніякої критики. У корпорації вважають, що такі дії силовиків дуже схожі на політично вмотивовані, як це було з обшуками просто у переддень виборів, і вказують на керування силовими відомствами держави у ручному режимі на догоду гарній телевізійній картинці та переключенню соціальної уваги від реальних проблем в економіці країни. Ну і також нагадую, що за попереднього президента Олег Гладковський працював в керівництві Ради нацбезпеки і оборони. Він також знаний як екс-бізнес-партнер Петра Порошенко. Весною журналісти програми «Наші гроші» заявили про розкрадання в оборонній схемі, в оборонній сфері на суму майже 250 мільйонів гривень. Стежимо за цією справою. Ну а поки що представляю нашу гостю Оксану Нестеренко, експертку в сфері захисту викривачів, і також вона є керівницею міждисциплінарної науково-освітнього центру протидії корупції в Україні при Національному університеті Києво-Могилянська академія. Про викривачів доброго вечора. Ми обов'язково поговоримо, але оскільки гарячі новини сипляться, то попрошу вас як представницю все ж таки центру протидії корупції прокоментувати і цю справу, чи це те, на що зараз суспільство очікує. По-перше, хочу зазначити, що якщо Національне антикорупційне бюро України вирішило затримати, то ми неодноразово співпрацювали з Національним антикорупційним бюро України. Це, на жаль, на сьогоднішній день єдиний правоохоронний орган, який є незалежним. На жаль, що він єдиний. Погано, що не відбулася реформа в МВД, в СБУ належним чином. Державне бюро розслідувань одразу згадується. Да, і да, ще ДБР теж є установа, якби питання. Якою керує да, пан Холодницький. Да, звісно, да. Але НАБУ, вони дійсно завжди діяли дуже неупереджено і діють постійно. Розслідування у них якісні. І якщо у них була достовірна інформація, що людина готується для того, щоб залишити країну, і якщо вони ухвалили це рішення зараз, то на це були підстави. Я розумію, чому вони не можуть зараз повідомити, бо відповідно до КПК дійсно є розуміння тайна слідства, і тому вони не можуть розкрити зараз цю інформацію. Але я абсолютно впевнена в професійності і незалежності їх дій. А відносно того, що нас постійно посилаються на політичні репресії, ну так, це дуже зручно. Якщо б я була керівницею їх піар-відділу цієї корпорації, я би приблизно такий же меседж... Якщо б ви працювали речником пана Гладковського, ви маєте на увазі, так? Так, я би такі самі аргументи висловлювала. А історія з голодуванням в такому випадку, якщо ви вже взяли... Це теж, ну, насправді, да, це дуже насправді, якщо подивитися, це... Я не можу бути експертом по всім питанням, але мені краще, мені здається, якщо б ви краще спитали у піарників, але да, це от такі кліше, які завжди використовують. Ми можемо, до речі, згадати інші питання, коли у нас були проблеми у очільника податкової, коли пана Насірова. Да, коли у нього були проблеми одразу з станом здоров'я. Тобто ми це знаємо, це на жаль,
наші державні службовці вищої ланки, на відміну від західних державних службовців, вони не готові визнавати, коли їх взяли на гарячому. Тобто на Заході такого люди так собі не поведуть. Тобто вони чесно захищаються за допомогою адвокатів, але не вигадують голодування, політичне переслідування і таке інше. Ви згадали про гаряче. Та? Переходимо до тієї теми, в якій ви 100% експертка, знає, що ви докладалися до створення цього законопроекту. Про, принаймні, були певні, я так розумію, спілкування з експертами в цій сфері. Для того, щоб напрацювати законопроект, давайте поки що нагадаємо нашим глядачам, що тепер той, хто повідомить про корупцію, зможе отримати винагороду. Закон про викривачів сьогодні ухвалили у Верховній Раді. Викривач одержить гроші, якщо сума заподіяних державі збитків сягне за 9,5 мільйонів гривень. Обсяг винагороди визначатиме суд, але вона не може перевищувати 10% від суми корупційної шкоди. Корупція стала надзвичайно великою проблемою для всього суспільства. І подолати її на сьогоднішній день не в стані правоохоронні органи самостійно. Один із основних моментів цього законопроекту є грошова винагорода, якою українська держава буде забезпечувати тих викривачів, які надали важливу інформацію. Так як сформульовано визначення поняття викривача сьогодні, це закон не про викривачів, це закон про стукачів. І це в цьому є величезна різниця. Викривач, згідно з міжнародними нормами, згідно з документами Ради Європи, це людина, яка працює всередині системи і якій достеменно відомо про здійснення фактів корупції, а не той громадський активіст, який проходить повз хату митника, припустимо, і говорить, що це корупціонер. Закон ухвалили у 252 голоси. Це «Слуги народу», та до них також долучилося 15 депутатів від «Голосу». І жодного «за» не дали фракції «Європейської солідарності», ОПО «Платформа за життя». Від «Батьківщини» проголосували лише два народні депутати. І тут прозвучало таке слово від представника «Батьківщини», яке зараз дуже активно використовується в соцмережах, принаймні, і навіть засоби масової інформації, коли говорять про закон про викривачів, роз'яснюють всім, що це закон про стукачів. Я зрозуміла, так. Дивіться, перше, я хочу зазначити, мені здається, що представник «Батьківщини», на жаль, ще не читав останньої редакції закону. Це по-перше. Насправді, як було раніше, в законі про запобігання корупції сформульоване поняття про викривачів, вона дійсно не відповідала міжнародним стандартам, бо дійсно не було різниці між заявником, тобто людина, яка не працює в системі, тобто будь-яка людина, яка повідомила про корупцію. І зараз, як сформульована, це якраз взята конструкція з законопроекту, широкого законопроекту, який, на жаль, в минулому парламенті так і не став законом про викривачів. Це законопроект був 4038А. І мова йде якраз про людину, яка працює в системі. Напряму поняття зазначається, що це та людина, яка повідомила про корупційне правопорушення чи інше порушення, передбачене законом про запобігання корупцію, яка перебуває яка працює в цьому органу, або навчається, або перебуває в інших професійних стосунках. Ну, тобто, наприклад, підрядник чи інше. Це якраз не закон про активістів. Більш того, цей закон якраз на активістів і не поширюється, на жаль. І це його недолік. Я зараз поясню, чому. Щоб було зрозуміло, яка сфера підпадає? Тому що ця сума, 9,5 мільйонів гривень, це така достатньо велика. Давайте, я би хотіла, можливо, у нас небагато часу, можна, я скажу дуже я відповім на ваше запитання, але насправді зараз в суспільстві не комунікують правильні меседжі, бо в цьому законі є дуже важливі моменти для захисту викривачів і дуже серйозні недоліки, не про які сказав представник Батьківщини, а інші, і про які не кажуть. І по-третє, що дійсно, це дуже гарно, що ви підняли це питання, що виходить, дійсно, суспільство не розуміє різницю і виходить, що треба працювати з суспільством. І це наш недолік як експертів і громадськості. Почну з останнього. Є різниця, людей путають, намагаються сказати, що викривачі – це стукачі, але насправді це йде апеляція до минулого, коли люди
за радянських часів чи в авторитарних режимах повідомляли на своїх сусідів, на своїх друзів тоталітарному режиму чи авторитарному про те, що вони не згодні з ідеологією цього режиму політичного. І це були стукачі. Тобто, насправді, здавали своїх суспільства, здавала своїх представників держави. А тут йде мова навпаки. Тут суспільству повідомляють про людей, які представляють державу, що вони зловживають своїми повноваженнями на свою користь. Тобто, люди працюють не в інтересах держави, як державної машини, а в інтересах суспільства, щоб держава якраз не перетворилася на авторитарну, тоталітарну машину. І це дуже важливо комунікувати з суспільством, бо суспільство вводять в оману. Розумієте? Тобто не повідомляють про ідеологічне ставлення, ну, у нас свобода ідеології, свобода слова зараз. Давайте зараз от, просто пояснити, що це ті моменти, про які насправді говорили впродовж останніх кількох років, зокрема в організації Transparency International Україна, ще кілька років тому навіть зробили спеціальні ролики. Ці ролики потім отримали таку нагороду в сфері соціальної реклами, але там саме йдеться про це. Давайте глянемо уривок. Віктор Павлович! Доброго дня! Привіт, привіт! Сідай! Засновано на реальних подіях. Як сім'я, як здоров'я? Та так, потихеньку. Кримінал. Хабарі. Злочинні зв'язки. А як ти? Як діти? Дивись на дорогу! З сином проблема. Збили пішохода. Вони вважають, що гроші вирішують все. Палич, допоможи. Скільки? Це для початку. Люд, ви бачили, це хабар! Це ж хабар! Треба щось зробити з цим. Ти чого кипішуєш? Я дзвоню в поліцію. Що, проблем захотілось? Це у вас зараз будуть проблеми. Куди ти дзвониш? Кинь слухавку. Алло. Ти хоч знаєш, куди ти лізеш? Алло. Тож сиди там і мовчи. Я не буду мовчати. Алло. Я став свідком хабарництва. Прокурора, так. Павлович, так що, стосовно нашої справи, я можу бути спокійним? Не хвилюйся, я сказав, значить, люди, чого ж ви мовчите? Хто такі? Не залишайся глядачем, коли бачиш корупцію. Не мовчи, сповіщай негайно. Для тих, хто краще розуміє, коли в кадрі є, наприклад, купюра, ви організації теж зробили невеличкі ролики, вони коротесенькі, давайте ще глянемо. Ну ось, так переможемо. Передайте шефу, тендер ваш. Інших не пропустимо. Вітаю. Вона би не мовчала. І ти не бійся боротися з корупцією. Дякую, що заніс. Тепер заживемо по-європейськи. І не хвилюйся. Помічника судді на це чіпати не буде. Він би не мовчав. І ти не вагайся повідомляти про корупцію. Отак от намагалися агітувати та за цей законопроект і, власне, роз'яснювали та те, що ви говорите про брак комунікаційної стратегії, то тут намагалися пояснити, чому це важливо. Але чи все так райдужно, чи залишилися певні недоліки все ж таки в цьому законопроекті? Так, дивіться, от навіть в цих роліках, повертаюсь до них, зверніть увагу, мова йде про тих людей, які дійсно є частиною системи. Ми насправді не можемо повідомляти про хабарі, якщо ми якось не пов'язані, ми не є інсайдерами. Тобто, і оце важливо суспільству розуміти, що мова йде про те, що насправді хто може повідомити про реальне корупційне правопорушення. Це ті люди, які пов'язані з цією системою, вони були або, ну, або підрядники, або студенти, якщо це мова про освіту і хабарі йде, або про державних службовців і таке інше. І от мова про те, що дійсно цих людей треба захищати, бо лише вони можуть дати реальний інсайт про те, що там відбувається. Але повертаючись до недоліків. Основний недолік цього законопроекту – це те, що він, на жаль, поширюється лише на викривачів корупції. І це дуже серйозний недолік. Бо зараз виходить дуже цікава ситуація. Якщо я бачу зловживання владою, але це не корупційне правопорушення, і якщо я повідомляю, наприклад, я поліціант, і я бачу, що інші представники Міністерства внутрішніх справ, вони фабрикують справи. Але там не мова не про корупцію, вони просто там для галочки, чи вони, наприклад, катують людину. І я про це сповіщаю ДБР.
я не підпадаю під захист, бо це зловживання. Тобто, розумієте, тобто це посадове злочини. Залишився великий шмат, звичайно, через який можна все ж таки користуватися такими та популярними видами спорту, як помста. Да. Наприклад, якщо я повідомляю про порушення екологічних стандартів певним підприємством, я також не захищаюсь. Але я так розумію, що про це має бути напрацьований окремий законопроект. І я сподіваюся на це. І не лише, принаймні, сьогодні було. Це питання, насправді, кращий стандарт, який зараз вже визнаний. Ми зараз повторюємо помилку Сполучених Штатів, які вони робили 30 років тому, коли вони по різним сферам захищали. Там у них було спочатку для госслужбовців, для державних службовців, потім для private sector і таке інше. Але зараз gold standard, золотий стандарт, це один закон, комплексний закон для всіх який викривачів. Який всіх охоплює. Да, всіх охоплює у всіх сферах. Для того, зараз про це поговоримо з пані Оксаною. Ми йдемо на невеличку рекламну паузу, після якої повертаємося до цієї розмови і до цих важливих моментів. Про недоліки закону про викривачів ми поговоримо за кілька хвилин. Ну, а поки що розпочну з приватної історії на мільярди. Господарський суд Києва призупинив розгляд позову пана Коломойського про оскарження продажу Приватбанку державі Україна. Суд вирішив це напередодні, але повідомив про це лише сьогодні, коли сторони прийшли дебатувати. До суду підтягнулися також активісти, втім дебати не розпочалися. Спочатку з'явилося повідомлення про замінування будівлі, а згодом інформація про призупинення слухань, допоки інші суди розглядають справи привату. В інтерв'ю журналістам Коломойський раніше називав суму бажаної компенсації за націоналізацію привату близько 2 мільярдів доларів. Господарське судом міста Києва 16 жовтня 2019 року прийнято ухвалу про зупинення провадження у справі, яка мала слухатися сьогодні, до вирішення справи, яка розглядається в адміністративному суді, які оскаржуються підстави входження держави в капітал Приватбанку. Далі господарський суд міста Києва чекатиме рішення 6-го апеляційного адміністративного суду у справі по так званій націоналізації, і після цього відновить провадження в цій справі. На зв'язку з нами інвестиційний банкір Сергій Фурса. Доброго вечора, пане Сергію. Дуже цікаво почути ваш коментар щодо перспектив судових розглядів в контексті цих рішень, особливо в контексті ще одного судового рішення, яке ми бачили на початку тижня у Лондоні, коли британський суд вирішив, що Британія має право розглядати в судовому контексті цю справу. Ну, власне, сьогоднішнє не рішення суду, бо ще кілька тижнів тому пані суддя, яка вела цю справу, була налаштована зробити все, що бажає пан Коломойський. Але вже цього тижня суд фактично віддалився в якесь непередбачене на майбутнє, саме тому, що після рішення апеляційного суду Лондона, ну, дуже безсоромно було б зараз йти на зустріч олігарху в Україні. Тому я думаю, що суд в Лондоні – це була шалена велика перемога України. І, власне, вона наступні кроки досить передбачувані. Те, як описали, власне, те, що бажає зробити, те, що свою думку, те, як описав судді з Лондона, каже про те, що коли завершиться справа в Лондоні, Україна її точно виграє. І, власне, пан Коломойський буде винен українським платникам податків набагато більше, ніж 3 мільярди доларів. А от те, що господарський суд призупинив, допоки справа розглядається в сусідніх українських судах, може щось означати позитивне в плані перспектив судового розгляду для цієї сторони, яка позивається до, власне, Приватбанку? Ну, точно позитивно, що сьогодні не було жодного рішення. Зараз все фокусується на рішенні апеляційного адміністративного суду. І, власне, за цим рішенням буде дуже прискіплива увага наших міжнародних партнерів. Бо вони неодноразово казали, що це червона лінія. Будь-які компроміси з Коломойським – це червона лінія, яка поставить хрест на співпраці України з Міжнародним валютним фондом. І визначить, власне, ставлення на Сполучених Штатів і інших наших кредиторів до України і до реформ в Україні. Тому зараз вся увага до рішення цього апеляційного суду. І, власне, від нього дуже багато залежить, так, але ми розуміємо, що це буде політичне рішення, яке має прийняти не суд, а Офіс Президента.
Дякую дуже за цей цікавий коментар. Стежимо за цією справою, в тому числі за рішенням апеляційного суду. Ну, а далі я продовжую розмову з Оксаною Нестеренкою. Розмова стосується законопроекту, який сьогодні ухвалила Верховна Рада про викривачів корупції з законом. Не все так гладко, каже пані Оксана, у нас в студії. Хоча, якщо відкрити стрічку новин, то дуже багато позитиву, що стосується 10%, які гіпотетично можуть отримати викривачі корупції, мається на увазі 10% від тієї суми, на яку вони понавикривали. Чи все так гладенько? Так, піар – це наше все. Дивіться, насправді, нещодавне дуже фундаментальне дослідження, яке було проведене, основне – це було як аналіз судової практики, так і безпосередні інтерв'ю з викривачами і з експертами. Основний виклик для викривачів в Україні, власне, як і для викривачів в будь-якій країні, це не має значення розвинути демократії чи ні. Ми виявили це і в Україні, також це було українське дослідження. Це перше, це порушення їх трудових прав, це звільнення, скорочення штату, неподовження контракту, переведення на нижче оплачувані роботи і таке інше. Переслідування їх родича, так само, ну, непродовження контракту, наприклад, з дружиною там, як, чи чоловіком, як в прикладі судді Гольник, коли з чоловіком не подовжили контракт в університеті. Тобто впливали на родичів, помста поширювалася на членів родини. Звичайно, да. Зараз це залишається? От зараз скажу, другий челендж, це виклик, це, власне, те, що подавали іски про захист честі ділової репутації корупціонера і казали, що ні, мене аклеветали і вимагали відшкодування. І, на жаль, місцеві суди, хоча Верховний суд і каже про це, що ні, людина має право на звернення від повідомлення, місцеві суди на місцях, на жаль, використовується активно як інструмент проти викривачів. І третє, це якщо інформація з обмеженим доступом, то це, власне, притягнення до кримінальної відповідальності за поширення інформації з обмеженим доступом. Це історія про наклеп, я правильно розумію? Про наклеп – це от друге, це іски про захист честі ділової репутації. І четверта проблема – це якраз пов'язана з попередніми проблемами. Це, власне, що у людей не мало було грошей на правову допомогу неналежну, на гарного адвоката, щоб вони захищали їх трудові права чи від позовів цивільних чи кримінальних. А також серйозне питання, от, якщо казали, що вони порушили певну таємницю, комерційну таємницю. І важливо, ще важливий виклик, який ми виявили, що нема внутрішніх каналів повідомлення. Тобто, внутрі установи, що людина повідомляє внутрі установи і що дійсно це має сенс, як це повинно з одного боку захищати її права, а з іншого боку конфіденційності, анонімності, порушення їх прав трудових, а з іншого боку сприяти розслідуванню внутрішнім каналам. І оце головне були виклики. Це головні виклики, окрім ще й культурного несприйняття, відсутність корпоративної культури захисту викривачів. А давайте так, щоб всім що було зрозуміло, да, на прикладі, такому гіпотетичному, да, прикладі, громадянин Ікс наскаржився, да, можем, на свого корупціонера. Можемо не гіпотетичні приклади. Давайте. Наприклад, Ганна Саламатіна повідомила, була відома кейс про те, що її намагаються з адміністрації президента і керівник НАЗК, щоб вона робила фальсифікацію по розгляду декларації, онлайн-декларації, ну, тобто, щоб вона певних осіб не перевіряла ці декларації. От, певних, і от вона звернулася. І вона насправді зробила дуже багато помилок, якраз які були пов'язані з тим, що ніхто не вчив. Від закону не будемо абстрагуватися. Якби закону, вона закону. Це зробила от зараз, за законом, то да, якщо б вона, да, якщо б це було, перше, що би гарантував у разі, якщо б НАЗК було само перезавантажено. В мене негарний приклад, бо там також НАЗК. Якщо НАЗК буде перезавантажена, зараз НАЗК наділили дуже важливим повноваженням щодо якраз захисту викривачів, тобто представляти їх інтереси в судах, робити окремі приписи по поновленню на роботу, якщо їх звільнили, проводити перевірки, вимагати документацію, щоб перевіряти, що дійсно там в повідомленні була ця інформація, чи її не було. По-друге, якщо б зараз вона це робила, у нас суттєві зміни саме до захисту трудових прав. Для прикладу, зараз викривача не можна звільнити. Якщо все-таки він не може бути на роботі, йому виплачується середньомісячна заробітна плата, поки він не влаштується на роботу, або протягом до 2 років. Це класний стандарт. По-друге, зараз використовується, як я згадувала, вже контракти не продовжують, скорочення штатів і таке інше. І зараз передбачення, якщо є ознаки дискримінації, наприклад, інший приклад, суддя Гольник, наприклад, є певні формальні правила, що людина десь ще за радянських часів, що якщо людина виходить з певної установи, вона повинна писати заяву, якщо це протягом робочого дня. Але ми знаємо, що судді їх можуть визвати туди, туди. І
насправді ніхто не пише цих заяв, там, але там десь було написано, що це вважається як відрядження, треба подавати про відрядження. Mm-hmm. І, наприклад, тільки Дагольник це застосовується, оскільки вона повідомила про корупцію. Наскаржилася. Наскаржилася, так. І фактично, от ми прописали, що якщо є ознаки дискримінації саме по певним особам, то це означає, чи, наприклад, зі всіма продовжували контракт, а з представницею балету, яка повідомила про те, що там була корупція, в керівництво здійснювало, з нею не подовжили контракт. Це ознаки дискримінації. Чому? Вона, я як знаю, ще інші, один такий приклад у військовому театрі. Таких багато, да, да. Тобто таких прикладів дуже багато. Тобто і насправді от зараз внесли зміни, що якщо є такі ознаки дискримінації цієї особи, то це розглядається саме за те, що вона була викривачем, і тоді її трудові права повинні бути захищені. Тобто, що стосується захисту викривачів корупції, саме їх трудових прав, ми можемо сказати, що це реально класний закон. Це прописані дуже серйозні, сильні гарантії. Мені здається, що навіть сильніше неможливо прописати. Але можна, насправді, можна ще краще. Але, що стосується інших аспектів, в тому числі і 10%, є дуже серйозні проблеми з цими нормами. Перше, 10%. 10%, як зараз вони прив'язані не до реально повернених грошей, це дуже класна норма для створення корупційних ризиків. Угу. Бо оскільки, якщо визначається від 10% від предмету злочину корупційного і таке інше на наявності вироку суду, ну, відносно певних осіб, то це не про що не каже. 10% повинно бути від реально повернених грошей в бюджет. Бо коли кажуть, що мотивація така, щоб людей мотивувати, повідомляти, насправді це сильно не буде мотивувати людей. Оскільки настоящий, справжній викривач, бо, по-перше, це, в цьому і нема такої потребності, в цьому, в якому сенсі, що насправді і так у НАБУ дуже багато справ. Але справжні викривачі, вони повідомляють не для того, щоб отримати певні гроші, або бо у них є таке сприйняття цієї несправедливості, корупції. І для них дуже важливо, щоб саме була це зупинена діяльність. І вони єдине, чому вони не повідомляють, бо вони бояться втратити роботу, бояться, що буде на них впливати, що, як, наприклад, іншому судді, йому просто спалять машину, чи як на Гольник взагалі був напад здійснений, чи будуть намагатися не сприяти кар'єрному зросту, ну, зростанню, чи просто, ну, скоротять. І це, насправді, от ці права повинні бути захищені. Бо, насправді, реальні викривачі, всі дослідження показують, що в 70% вони використовують перш за все внутрішні канали. І насправді дуже важливо створити нормальні внутрішні канали повідомлення в самої установи, незалежні. І, до речі, в цьому законі це непогано виписано. Ну, до речі, я в цьому знаю, законі. Тут є ще один приклад свіжий. Я не знаю, наскільки він підпадає, можливо, ви поясните. Сьогодні головний спеціаліст відділу по боротьбі з громадськістю та засобами масової інформації Державного бюро розслідувань Ірина Винокурова теж написала про те, що вона поскаржилася на керівництво, і от їй прийшла така відповідь, у нас є начитаний шматочок, давайте глянемо. Як це працює на прикладі Державного бюро розслідувань? Першим викривачем у ДБР був керівник управління внутрішнього контролю Богдан Чобіток, який офіційно звернувся до НАЗК з матеріалами на директора ДБР Романа Трубу. Який результат цього звернення? Попри пряму норму, що забороняє звільняти викривачів, Чобітка звільнили буквально за кілька днів після звернення. Які висновки мають зробити інші працівники ДБР? Дуже прості. Сидіть тихо і нічого не помічайте, бо підете слідом. Цей законопроект дійсно повинен змінити ситуацію в разі перезавантаження НАЗК. Навіть, але якщо людину вже звільнили, то ні. В тому та й сенс, що НАЗК повинна якраз має право зробити припис пропонування на робочому місці. Навіть якщо НАЗК не робить цього, викривач може звернутися до суду, і суд зобов'язаний, якщо він встановить два факти. Перше, що людина повідомляла, ну є певний доказ, що вона дійсно повідомляла. Друге, що людину після цього звільнили, і суд повинен поновити. У нас дві хвилинки. Дві хвилини. Розкажіть, і другий, найголовніше, да, що вважаєте да, з цього приводу? Головний недолік цього законопроекту, і це найбільш серйозна загроза для викривачів, навіть більше. Що зараз, спочатку, той законопроект, який подавав Офіс Президента, містив дуже важливі гарантії для викривачів корупції, щоб їх не переслідували через судові позови на як наклепи. Ну, що людина повідомила, і тому вона повинна відшкодувати матеріальну, моральну шкоду від людини,
відносно якої вона повідомила. І враховуючи, що у нас не реформована система судова, ми мали дуже погану практику на місцях, хоча Верховний суд і казав, що ні, людина має право на звернення, ви не маєте права людину карати за це, якби стягувати гроші на захист чесних гідності ділової репутації. Все одно це от просто 80-90% судових рішень, вони на локальному рівні, вони якраз от про це, що людей таким чином карають, переслідують. І в законопроєкті були важливі гарантії, які подавав Офіс Президента, щоб захистити викривачів, що на них не розповсюджується ця цивільна правова відповідальність. Це і фактично якби деталізація тих норм, які є в законі про інформацію, в закон про доступ до публічної інформації. Але, на жаль, де зазначається, що повідомлення про суспільно важливу інформацію викривач не несе юридичної відповідальності. Жодної. От. Але, на жаль, да, але, на жаль, чомусь Верховна Рада змінила з першого на друге читання цю норму. І зараз, навпаки, закон так прописаний, що насправді викривач несе цивільну відповідальність. В разі, якщо повідомлення його не підтвердилися, він несе і повинен відшкодувати матеріальну і моральну шкоду. То він ще й сам заплатить гроші за те, вот, що звернувся враховуючи, про факти да, корупції. А враховуючи, і пана Зик, кстати, свого часу по Саламатній також намагалась так переслідувати. А враховуючи нашу нереформовану поки що судову систему, ми розуміємо, як на місцях можуть це використовувати проти викривачів. І це найбільш серйозний недолік законопроекту. І я не впевнена, що саме через це президент повинен його підписувати. Тобто я би дуже серйозно рекомендувала не підписувати цей закон саме через ці норми. Дякую дуже за докладні роз'яснення цього законопроекту, який сьогодні ухвалили народні депутати про викривачів. Оксана Нестеренко, власне, експертка в сфері захисту викривачів. Але на цьому ми прощаємось. Тема дня каже до побачення, до завтра. Завтра традиційно після випуску новин долучайтеся до нас, буде цікаво.